хаті розгардіяш, на кухонному столі залишки застілля. Втім, схоже, що наводити лад тут довгенько не буде кому, бо ж руки господаря скували кайданки. В старому будинку Віктор мешкав сам, проте до нього часто забігали товариші по чарці. А того вечора для одного з них посиденьки в діда вартували життя. Про закривавлене тіло в своїй кімнаті поліцейських повідомив сам 72-річний власник. Почав робити тривогу, я встав, а в мене хтось в хаті лежить. 34-річний Дмитро помер від ножових поранень. В нього двоє дітей, це бабушка з дідушкою, опікунами тих дітей. А він тако пив той дім, і все. Героєм був такий, героєм. Задиркуватий? Так. Да. Знаряддя ж вбивства слідчі виявили поміж скоринок від кавуна. Ніж з дерев'яною ручкою коричневого кольору, зі слідами, схожими на речовину бурого кольору. Господар же до останнього впирався. Мовляв, до загибелі гостя не причетний. Заявник всіляко намагався заплутати слідство з метою уникнення відповідальності. Однак зібраними доказами, слідчими оперативниками обласного главкою відділення поліції було встановлено, що до вчинення цього злочину може бути обґрунтовано причетний саме заявник. Та зрештою зізнався. Посварився з вдвічі молодшим за себе Дмитром під час чаркування. Під час спільного вживання алкоголю з місцевими жителями в нього виник конфлікт з одним із них. Коли вони залишилися на самоті, власник домогосподарства схопився за ніж та наніс декілька ударів в тулуб померлого. Як позбавив життя односельця, показав в деталях. Він сидів тут. Він був тут, то нарізали. Угу. Значить, я сиджу тут, то це, якщо ти мене шапуєш такого, плечу штурк його, намахується на мене. Якою рукою намахується? Правою. Да. Я цей момент йому вдараю в живіт. Сергій був понятим на слідчому експерименті. Подробиць не розголошує, лише ділиться враженнями. Каже, підозрюваний давав покази без примусу. Тиску, дійсно, я не замітив на цю людину. Спокійно розповідав. Саме основний ворог цієї ситуації – це спиртні напої. Колишня дружина затриманого у те, що він вбивця, не вірить. Каже, чоловік має серйозні проблеми зі здоров'ям. Переконана, зізнався у злочині, бо боїться помсти справжнього винуватця. А хтось хвою, а він, видно, боїться. Пенсіонера забрали до СІЗО. Якщо провину доведуть, за вбивство йому загрожує до 15 років ув'язнення. Та враховуючи похилий вік, в'язниця може стати його домом до кінця життя. Ірина Корш, новини, телеканал «Віта».